так ми будемо тоже помішаний пан. Хочу. Вам не подобається, но в парку я іноді 5 минут беру, у мене двоє дітей, я не маю це. Можна питати? Будьте по черзі, перший був школа, потім штовхом. На мені школу робити на Самопоміч. Напевно, після сесії курсу автографу добрати популярний депутат і чоловік. Віце, в інтернеті я бачив ваш сюжет, де ви розказували про ситуацію з вашим кіоском. Я тут, от на мене, може, подивитися. І ви розказували, що там курс її відбирає, рисує, створює всі умови для того, щоб ви не змогли продовжити там користування тією ділянкою. Мені стало цікаво, хоча є документи. В 11-му році писали договір оренди до центру. В 13-му році, в червні, 20 червня, оренда закінчилася. Коли ви звернулися до міської ради за продовження оренди офіційно? Я звернувся тоді.